В обласній клінічній лікарні запас води почали робити 31 травня. Тут 13 відділень, одне в середньому забезпечене 100 літрами води. Крім цього, сьогодні комунальними підприємствами «Миколаївводоканал» та «ЕЛУ Автодоріг» за розпорядженням Департаменту житлово-комунального господарства здійснювався підвіз води до лікарні. Це пов'язано із необхідністю забезпечення нею центру нефрології і діалізу, говорить заступник головного лікаря Дмитро Колосов. Яке цілком на себе тягне той тягар тих перешкод, тих проблем, які існують в області серед людей, які мають проблеми з нирками. От, і от оця привозна вода, вона в першу чергу повинна йти для них. Нам дають зараз воду, от, привозять ту, яка дуже необхідна для першочергового поточного процесу роботи режиму окремих апаратів. Виконуючи обов'язки заступника головного лікаря з технічних питань Андрій Семенов говорить, воду привозять за графіком. Перший підвіз о 5-й годині ранку, потім о 9-й, о 14-й, ну і в 7 годин про всяк випадок. Підвозять по 6 тисяч літрів. Це необхідна потреба води для відділення діалізу на 4 години. Інженер Володимир Іщенко слідкує за системою водоочищення. Говорить, все працює без збоїв. Пацієнти воду отримують. Поступає вода з водопроводу от в цей бак. Надходить вода ось в цей бак, потім в систему профільтрації, надходять в пом'якшувачі, очищається вода і надходять на осмос, де безпосередньо готується діалізна вода. Завідувачка центру нефрології і діалізу Тетяна Костененко говорить, центр працює в штатному режимі. З 5 годин починаються діалізи, графік подачі води був узгоджений. Одна машина, яка подає воду, потім інша, згідно графіку. Хворі навіть не відчули, що в нас немає води. Микола Машенко протягом 8,5 років приходить на ці процедури до лікарні. Говорить, сьогодні все як і завжди. Я звернув увагу, коли входив до головного корпусу, що стоїть транспортний засіб для перевезення води. І все. А так все як завжди. Ніяких не було повністю, як і завжди. У міському пологовому будинку номер 2 є резервуар на 50 кубічних метрів для запасу технічної води. 500 літрів питної води підготували 6 червня. У нас 6 відділень, так, і з розрахунку десь 20-30 літрів питної води, яка кожні 4 години у нас поповнюється. Євгенія Доброва знаходиться на стаціонарному лікуванні. Говорить, проблем з водою в закладі немає. Сьогодні не було води в місті. Сьогодні не було води в місті. Тут це нас не торкнулося. Є і попити, і чим вмитися, і руки помити, і по нужді сходити, будемо так говорити. Олена Чебан, завідуюча відділенням патології вагітних, говорить, сьогодні в лікарні зробили 2 незаплановані операції. Все пройшло. Все відбулось, як і мало відбутись. Ні на що не подіяло те, що не було води. Всього вистачило, все було зроблено, як потрібно. О 17:00 на офіційній сторінці міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» у Фейсбук повідомили, що МКП «Миколаївводоканал» завершив роботи по заміні 30 метрів напірного каналізаційного колектору діаметром 1400 міліметрів і розпочинає заповнення мереж водопроводу. О 18:00 водопостачання в місті відновили. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв.